мешканці цього об'єкту навряд чи залишать вас байдужими. Тут розмістилися спритні теплолюбиві дамани та хижі, але милі сурікати. А ще мунджаки – невеличкі китайські олені. Та ми зазирнемо до найперших господарів цієї території. У цьому вольєрі – кенгуру Беннета, гості з Австралії. Єдині представники сумчатих у Миколаївському зоопарку. Тварини дуже обережні, людей не бояться, але до себе близько не підпускають. Віра Журавльова працює у зоопарку декілька десятиліть і пам'ятає, як ці тварини з'явилися тут. Це валабі, режисери, це середній розмір кенгуру, які живуть в нашому зоопарку вже дуже довгий час. Ще зі старої території перших кенгуру ми привезли сюди, на цю територію. І кенгурятник був вже построєн. Кенгуру-валабі – рідкісні і дивні звірята. Від своїх побратимів відрізняються невеликими розмірами і вагою. Крім валабі, у світі існує декілька видів цих тварин. Вони особливі забудовою свого тіла і цікаві на вигляд. У них задні конечності сильно розвиті, вони передвигаються прыжками. Іноді прыжки до 5 метрів. Це крупні ісполінські кенгуру совершають прыжки, якщо убігають від преслідування, до 5 метрів длиною прыжки. Вот. Валабі, звісно, не такі длинні прыжки совершають, це мельче животные намного. Вот. Коли вони просто сидять в спокійному стані, вони опираються на задні конечності і на хвост. Усього у нашому зоопарку 6 особин кенгуру Беннета. Троє самців мешкають в окремому вольєрі, а тут оселилися Ірма, Ірида та Харлей. У догляді ці тваринки не дуже вибагливі, а от із їх нащадками траплялася халепа. І іноді бувають ситуації, коли кенгуру чого-то пугається або плохо себе чувствує, і вони вибрасують із сумки кенгуренка. У нас неоднократно були случаї, от одна самка у нас плохо винашувала цього кенгуренка і все время його вибрасувала. Ми її ловили, залазили в сумку. Сажали знову кенгуренка в эту сумку, и вот он присасывался. И, ну, были ситуации, когда мы пытались искусственно выкармливать этих детенышей. Но это зависит от возраста детенышев, который вот вышел, выпал из сумки. За кенгуру неймовірно цікаво спостерігати. До речі, тут їх можна побачити за будь-якої пори року.